«Припини це», – попросив Борис, – «бо мені вже млосно». «Ви тільки з вигляду крутий такий, а насправді наївний і недалекий», – продовжувала насідати вона. «Добре», – сказав Борис, – «я вб'ю його перший. Влаштовую тебе. Домовились? Обіцяю тобі». Вона не сказала нічого. З кам'яним обличчям обернулася і пішла геть. А Борис провів її довгим поглядом у спину. Ця дівчина, яку він вважав майже дитиною, і яка мала б уміти лише розкладати шнурки на прилавку та рахувати копійки, насправді виявилася зовсім не такою недалекою, як йому здавалося спершу. Розділ 16. Полювання. Машина слідства знову набрала обертів. За допомогою хлопців з автостоянки було складено фоторобот невідомого детектива, який, скоріш за все, був і розшукуваним кілером. Озброєні ним, а також розмноженими фотографіями Наталії Косовської, люди Кобищі працювали з можливими свідками. І результат не забарився. Наймолодший співробітник слідчої групи Величко вийшов на водія приватної таксомоторної фірми, який, за його словами, віз пізно ввечері за кілька днів після дня скоєння вбивства чоловіка, схожого на фоторобот. Таксист добре запам'ятав його. Незнайомець у довгому плащі зупинив машину поблизу стоянки таксі на вулиці Промисловій, попросив відвести його до магазину «Нічний діамант» і там зачекати. Залишався в магазині близько півгодини, після чого вони поїхали практично в той же район, але вийшов він у завулку поблизу вулиці Богдана Хмельницького. Виїхавши на місце, водій показав, де це сталося. З магазину незнайомець вийшов з фірмовим пакунком, у якому щось було. Цілу дорогу мовчав. Попередивши колег, що в «Діамант» поїде особисто, Кобище зірвався з місця і за 15 хвилин уже слухав свідчення продавщиць та двох охоронців. Усі вони впізнали чоловіка, який приходив пізно ввечері кілька днів тому. «Він такий був, ну, дивний якийсь», – майже захоплено розповідала одна з продавщиць. «Зовні спокійний, а всередині здавалося, наче пружина. Худорлявий такий, і погляд з-під густих брів рішучий, чи що. Словом, відчувалося, крутий мужик, хоче пом'ятий якийсь. Ну, не свіжий. А запам'ятала я його тому, що він тут чудив, одним словом. Хотів подарунок для жінки, все одно який. Казав, щоб я сама щось вибрала, але таке, щоб їй сподобалося. Навіть ціна значення не мала». «Гм, і що ж ви вибрали? Сукню вечірню, чорну таку гарну. Він вам сказав розмір?» «Ха», – зраділа продавщиця, – «він точний розмір назвав, а казав, що це не його жінка або коханка, а просто знайома. Точніше, навіть не розмір, а мірки. Точний зріст, об'єм талії, окружність грудей. Уявляєте?» «Спробуйте пригадати ці мірки», – попросив Кобище. «Ви мусите пам'ятати». Дві продавщиці посперечалися між собою, потім зазирнули в якісь свої папери, врешті зійшлися на зрості 162, об'ємі талії 64, окружності грудей 79. «Пляшку шампанського ще взяв», – згадала друга. Нервовий все-таки був, дуже поспішав. Обидва охоронці заявили, що клієнт мав справді несвіжий вигляд і постійно тримав руки в кишенях. Крім того, один із них зауважив, що чоловік у плащі виглядав якось не так, ніби з похмілля. А може наркоман, худий, блюдуватий якийсь? З цією досить вичерпною, хоч і доволі суперечливою інформацією, вони залишили крамницю. А за кілька годин цілеспрямованої роботи цінність цієї інформації суттєво зросла. Свідчення найближчих подруг дівчини, знайдений у її квартирі одяг та медична картка з тієї ж дільничної поліклініки, підтвердили, що параметри, названі продавщицею з нічного магазину, відповідають розмірам Наталії Косовської. А це, в свою чергу, давало підстави вважати, що вона жива і перебуває десь разом з імовірним кілером, худим чоловіком у довгому плащі, озброєним береттою із глушником, на правах аж ніяк не полонянки. І що можливе місце їх перебування – район вулиці Богдана Хмельницького. Кобище відчув натхнення. Терміново було скликано всю слідчу групу. Цей ковбой, як казав генерал Панасюк, все-таки дилетант.
зухвалий дилетант. Лише тепер, після діаманта, майор зрозумів це остаточно. Версія про професіонала-віртуоза, можливо, єдиного у своєму роді, відпала. Тепер Кубище не сумнівався, що скоро вони візьмуть його. От-от, потрібне лише якесь додаткове зусилля. Забравшись із квартири Косовської, він повинен був знайти собі інше житло. Скоріш за все, дилетант скористався для цього оголошенням. Все, що він робив досі, робилося саме в такий примітивний спосіб. Люди зі слідчої групи вже працювали в агенції з найму житла та вишукували об'яви на будинках і стовпах у згаданому районі. Першим, мало не в милі, прибіг Сердюк з корінцями трьох зашарпаних об'яв. Перевіркою встановили, що одну з квартир найняли три студенти. Друга ще чекала на квартирантів. Залишалася третя адреса. Вони під'їхали до потрібного будинку і піднялися на другий поверх. Двері відчинив молодий чоловік у спортивних штанях та футболці. На запитання, чи здається квартира, він відповів, що вже здав її. Кобище пред'явив йому посвідчення, а слідом простягнув і фоторобот. Він... Молодик знизав плечима і невпевнено промовив. «Наче схожий. Це ж не фотографія. Ну, схожий, брови такі ж густі». Кобище дістав мобільний і набрав номер. «Віктор? Значить так. Викликай групу. Збір там, на Богдана Хмельницького. Буду за 20 хвилин. Без мене не рипатися. Хай приїжджають мікроавтобусом і сидять тихо. За все відповідаєш головою». Вилиці жорстко проступили на обличчя начальника відділу вбивств, який за останні 2-3 тижні схуд і змарнів. Проте обличчя це і далі не виказувало жодних емоцій. Зате господар помешкання, який чув усю розмову непроханих гостей, помітно нервувався. Руки тремтіли, а ногами ніяк не міг потрапити в штанини. Кивнувши на нього помічникам, глянувши на годинник, Кобище вийшов з помешкання. Слід, по якому вони йшли вже кілька тижнів, ставав надто гарячим. А до вулиці Богдана Хмельницького, посеред якої хвилин 15 тому зупинилася сіра «Волга», вже під'їжджав нічим непримітний білий «РАВ». На дворі смерклося. Водії повмикали фари, і від цього здавалося, що навколо вже ніч. Кобище сидів у «РАФі» разом з хлопцями у чорних масках і роздавав останні інструкції. Машини стояли з протилежного боку будинку, там, куди не виходили вікна квартири, в якій зараз перебував кілер. Господар квартири, докладно описавши її планування, зовсім скис. Ну, пішли. Чоловік 12 з обох машин, швидко розтягнувшись ланцюжком, обігли будинок і зникли у під'їзді. На третій поверх піднімалися тихо. Двоє відразу пішли вище, перевіряти можливий вихід на горище. Плямисті камуфляжі скупчилися перед дверима. Двері були з вигляду благенькі. Добре натисни, і тиша лякала. Там, по той бік дверей, знайшов притулок убивця, озброєний пістолетом, яким добре вміє користуватися. Зухвалий чоловік без сентиментів. Тьмяне світло лампочки під пожовклою стелею. Мертва тиша по той бік дверей. Стрілка годинника перетнула 10. Розділ 17. Хакер. Продовження. Борис відкинувся на спинку стільця і заплющив очі. У скронях гуло. Перед очима, навіть заплющеними, продовжував блимати екран монітора. З усіх почуттів залишалося тільки два – роздратованість та відчуття власної безпорадності, марності зусиль. Щось муляло у шлунку. Ні, це не голод,
хоча тремтіння та кволість у руках та ногах ставали дедалі недокучливішими. Голод – це коли хочеться їсти, а він навіть думати про їжу не міг. Двері до кімнати ледь відчутно рипнули. Він навмисно кілька днів тому переставив стіл так, щоб бачити двері. Почувся легкий стукіт, а потім з'явилася вона. Наталя ширше прочинила двері і застигла на порозі. «Чого тобі?» – запитав він. «Не надто привітно», – замість відповіді зауважила дівчина. Борис лише провів долонями по обличчю. «Пробач, я дуже змучився». «Так і взагалі загнутися неважко». Вона подивилася на нього з непідробним обуренням, а потім підійшла і сіла на стілець, який стояв поруч. «Ну, кажи, що там?» «І забирайся геть», – закінчила вона за Бориса, відразу почервонівши. «Ну, цього, припустимо, я не казав», – заперечив той. «Але подумали». Настало кілька хвилин мовчання. «Я сирник спекла», – нарешті промовила Наталка, – «з манкою. Колись одна подружка давала скуштувати, і мені сподобалося». «Ну, давай, скуштуємо», – погодився Борис. «Дякую», – зітхнула вона. «Дякую, що не знехтували. А вже ж, Супермен спустився з вершин віртуального світу і милостиво погодився». «Слухай», – щиро здивувався Борис, – «ти така мала, а тобі так важко догодити». «А ви ще й не пробували». Він обернувся до неї, нагнувся і сперся ліктями на коліна. «Ну то давай, спробую, що б ти хотіла. Тільки в реальних межах. Скакати з вікна, сама розумієш, я не збираюся. Пиріг скуштувати ще міг би. Ну то...» Його обличчя залишалося серйозним. «Мені тут не подобається», — зібравшися з духом, випалила вона. «Я хочу переїхати. Це одне бажання, є ще друге». «Як це не подобається?» – не зрозумів Борис. «Що тут не так?» «Я тут не хочу». «Послухай», – Борис почав карбувати слова. «Ти забула, що кілька днів тому тобі хотіли повідтинати вуха. І тобі тут не подобається? Ти що, принцеса у круїзі? Я ж тобі все пояснив. Нам потрібно залягти. Усе трохи вляжеться, я закінчу справи і знайду місце, де тобі подобатиметься. А зараз треба трохи зачекати». «Не кричіть на мене», – ковтаючи сльози, мовила вона. «Не кричіть на мене, я не переношу цього». Наталка часто дихала і, здавалося, ось-ось заплаче. Борис нахилився ближче і торкнувся пальцями темного волосся, яке повибивалося з зачіски і закривало їй очі. «А не можна почати з твого другого бажання?» – примирливо запропонував він. «Що, як воно виявиться більш реальним? А поки я його виконуватиму, час мене, з'явиться можливість кудись звідси дременути. Га?» Вона витерла сльози і, не приховуючи образи, відповіла: «А друге бажання я вам дозволю виконати лише після першого. А поки що можете навіть не мріяти». Ця заява звучала навіть якось хвалькувато і мало не розсмішила його. Борис подивився на її набряклі від сліз повіки, руки на щільно стиснутих колінах, яких не сягала коротенька спідничка, так само щільно стулені хутряні капчики, над якими піднімалися струнки гарненькі ніжки. Сміятися розхотілося. «Що ж це все-таки за бажання?» «Скажу, коли виконаєте перше». Вона знову за звичкою дивилася на стіну. «Ясно», – сказав Борис, – «схоже, навряд чи воно буде мені до снаги. Краще я виконаю перше, але трохи пізніше, ось тільки роботу закінчу». «Ні», – попросила вона, – «зараз, будь ласка». «Та ти з глузду з'їхала», – розсердився Борис. «Не кричіть на мене», – мало не по складах вичавила вона. «Ви обіцяли?» Борис охопився за голову, прогріб пальцями волосся. «Я боюся», – тихо сказала вона. «Я боюся того вчорашнього. Тепер точно є людина, яка знає, де ми ховаємося. І навіть якщо він сам не прийде вночі, щоб нас постріляти, то може виказати комусь. Невже ви не розумієте? А потім
Ми просто впіймали таксі і поїхали сюди, а об'яву про квартиру ви просто зірвали зі стовпа на зупинці. Невже ви думаєте, що в міліції самі йолопи сидять? Треба йти звідси, відійти десь подалі, переїхати на тролейбусі або впіймати приватну машину. Ти перебільшуєш небезпеку. Категоричність та зверхність у тоні Бориса зникли. Хоча раціональне зерно у твоїх припущеннях безперечно є. Обіцяю тобі, ми подумаємо про це. Зараз, наполягала вона, не гайте часу. Прошу вас, у мене якесь передчуття, якесь дуже недобре. Ну, будь ласка. Вона також нахилилася до нього дуже близько і тепер уже благала, зазираючи просто в очі. І він завагався. Ну, давайте. А потім я дозволю вам виконати друге бажання. І щоб йому провалитися, якщо цієї миті в її очах не скакали бісики. Він знітився. Я йду загортати сирник. Наталка зробила рух, щоб підвестися. Гаразд, Борис похитав головою, дивуючись самому собі. Збирайся швиденько, я виконаю оце твоє бажання. Але за однієї умови. Від виконання решти ти мене звільняєш. Вона озирнулася у дверях, скривилася зневажливо і промовила. Згодна. Двері зачинилися. Вони зібралися за 40 хвилин. На дворі ось-ось мало смеркнути. Комп'ютер вдалося компактно запхати в одну з валіз, хоч привіз він його аж у 3 коробках. Цю упаковку, склавши, Борис заніс за 2 будинки і залишив біля смітника. Останнім часом він зробив кілька дурниць. Знав і причину цього, просто не любив зайвий раз її усвідомлювати. Тому, напевно, так легко припуститися, що однієї, яка забрала, щоправда, лише хвильку часу, примусивши його залишити Наталку в коридорі та ще раз повернутися до кімнати. Після цього, зачинивши двері, вони спустилися вниз, пройшли дворами і опинилися на одній з головних вулиць. Пхатися з таким багажем у тролейбус – завдання непросте, тому Борис зрадів, побачивши на протилежному боці вулиці білий раф. Лишивши 2 валізи біля будинку, він побіг йому навперейми, голосуючи, але не встиг. Авто на великій швидкості промчало повз нього. І так би не зупинився, байдуже подумав Борис, бачачи, як мікроавтобус паркується неподалік від їхнього колишнього помешкання. Насувалася ніч, і втома дедалі брала гору. Житло знаходилося зовсім у іншій частині міста, і оголошення про те, що воно, здається, не висіло на жодному стовпі. Це була околиця. Зупинивши якийсь старенький УАЗ, вони третім мешканцем цієї садиби виявився худий сіробілий кіт, який постійно потрапляв під ноги і якого дід називав не інакше, як Іродом. Переїзд вимучив їх обох, але Наталка перебувала в піднесеному настрої. Вона снувала туди-сюди, налагоджуючи в новому помешканні елементарний побут. Обидва старенькі ліжка було застелено, скромне кухонне начиння, кілька тарілок та ложок складено до тумбочки. Сирник, який на подив зовсім не постраждав під час приїзду, винесено в холодний коридор. Нехай чекає своєї черги. Аж тепер Борис відчув, що із задоволенням скуштував би кілька шматочків цього кулінарного витвору. Розпаковувати комп'ютер не хотілося. Оглянувши похапцем знайдене житло практично без зручностей, він відчував, що завтра ж піде шукати нове. Раптом з коридору почувся зойк, і відразу до кімнати повернулася Наталя. Вона сіла на стілець і мовчки відвернулася до стіни. Борис вийшов до сіней і все зрозумів. Просто посередині сирника зяяла глибока потворна яма. Навколо валялися крихти. Ох, і недаремно дід називав свого кота Іродом. Як змогла ця підла істота вигризти діру в самісінькому центрі пирога?
так треба зуміти. На бідну Наталку шкода було дивитися. Стоячи посеред кімнати, він не знав, що й сказати, як виправити становище. Напевно, цей зіпсований сирник був найменшим лихом із тих, що переслідували її останнім часом. Але саме він виявився останньою краплею. І саме він примусив щось заболіти у нього всередині, коли ніяково дивився на дівчину. Під цим поглядом Наталка схопилася зі свого стільця і майже вибігла на двір. Цей день був надиво нещасливим. Саме про це тепер на самоті думав Борис, не маючи змоги бачити те, що відбувалося у покинутій квартирі, і таким чином дати дню, що закінчувався, справедливу оцінку. Наталя стояла на ганку, притулившись спиною до стіни флігеля. Обличчя її він не бачив, оскільки воно губилося у темряві. Він мовчки взяв її за руку і тихенько потяг до хати. Злощасний сирник стояв на столі. Побачивши це вдруге, вона почервоніла і почала помітно непокоїтися, але Борис не звернув на це ані найменшої уваги. «Отже так», – сказав він, беручись за ніж. «Я розумію, що законний мешканець цієї оселі на ім'я Ірод походив по ньому ногами, тобто лапами, і вижер неестетичну діру. А ми мусимо ліквідувати завдані збитки і зробити вишукану страву знову придатною для споживання». Наталка стояла поруч, недовірливо і водночас ображено дивлячись на нього. Не змигнувши оком, він рішуче заструмив ніж у сирник і вирізав вигризану котом всередину до самого дна. Потім тонким шаром зрізав увесь верх пирога. «Можливо, ця сволота спиралася на нього лапами, коли їла», – пояснив він. «Але не виключено, що ця худобина торкалася нашої страви і десь з боків, тому ми змушені зробити ще ось що». Встромивши ніж вертикально, він зрізав по колу весь край сирника. Викинувши обрізки, обережно підчепив під дно те, що залишилося, і перекинув на іншу тарілку. «Ну ось, тепер не залишилося жодного клаптика, якого могла б торкатися ця тварюка. Щоправда, і називатися він мав би якось інакше, скажімо, бубликом, але смакові якості, думаю, залишилися незмінними. З вас чай, панно?» Борис нарешті наважився глянути на Наталку. «Оскільки, сподіваюся, ви погодитеся, що цей сирник чи пак бублик тепер наполовину мій?» Стримати посмішку вона не змогла. Усміхнена підійшла до столу, і її тоненькі пальчики із залишками лаку на нігтях почали виконувати швидкі звичні маніпуляції. Якоїсь миті вона озирнулася на Бориса, що сидів у своєму кутку, і погляд її висловив вдячність. Модернізований сирник було з'їдено до крихти. Подякувавши за вечерю, Борис узяв відро з водою, що грілося на плиті, кухоль і вийшов на двір. Ніч була тепла. Скинувши куртку, він поклав її на стілець, зверху на неї пістолет, на нього футболку, зігнувся і, виливши на себе кухоль води, намилив обличчя. Коли рука простяглася до поставленого кухля, він не знайшов його, а на шию полилася тепла вода. Наталка стояла поруч. «Дякую», – сказав він. Вода текла по шиї та плечах, і після такого дня це відчуття здавалося надзвичайно приємним. Вона ж простягла йому рушник. Борис витерся, зайшов до хати і вдягнув чисту сорочку. Взявши свій рушник, Наталя повернулася на двір. Він кілька секунд вагався, а потім вийшов за нею. Вона ще не почала вмиватися, тому стояла, заливши кухоль на стільчику, і запитально дивилась на нього. «Я також зіллю тобі», – запропонував Борис. «Давай». «Ні». Вона вся спалахнула, а потім повторила тихо, але рішуче. «Ні, не треба». «Чому?» «Не треба», – повторила Наталка ще раз. «Це?» «Що це?» «Нічого». «Це було другим моїм бажанням», – швидко вимовила вона. «А ви взяли з мене слово, що не виконуватиме його». «Ось і все». «Он воно що?» – здивувався Борис. «Ніколи б не подумав». «Чому ви так здивувалися?» Її голос став якимось збудженим,
а обличчя обуреним. «А ви що, подумали щось інше? І що ви подумали?» «Нічого такого», – розгублено витиснув із себе Борис. «Те, що подумав би на моєму місці кожен нормальний чоловік. Вибач, якщо я тебе цим образив. Принаймні, ні вимагати, ні випрошувати цього я не збирався. До того ж, ти сама наштовхнула мене на такі ідіотські думки. І взагалі, ось зараз ти мене дістала. По-справжньому». Грюкнувши дверима, він повернувся до хати і ліг, відвернувшись до стіни. Розділ 18. Полювання. Продовження. Він ледь помітно кивнув, і двері розлетілися від удару двох потужних тіл. Юрба у плямистих камуфляжних костюмах зі страшним шумом увалилася до квартири. Стиснувшись усередині, майор чекав криків, пістолетних пострілів та автоматних черг. Тільки б не це. Усе стихло. Що там? Невже знову трупи? Чиї цього разу? Кобище увійшов до квартири. Трупів не було. Ніхто не лежав на підлозі, притиснутий дужими хлопцями у бронежилетах. У квартирі взагалі не було майже нічого. Голі стіни, порожні шафи, стіл, що розгублено застиг у кутку. Все. Але чому тоді вони стоять мовчки, наче бовдури? Чому обличчя Можейка та Сердюка висловлюють? Єдиною річчю у кімнаті, яка могла привернути увагу, був клаптик білого паперу на столі. Кобище підійшов і нахилився, придивляючись. На папірці простим олівцем було надряпано. Тут також був хакер. Майор зовні байдуже мізинцем відштовхнув папірець і вийшов з квартири. Сигаретний дим залазив, здавалося, у найвіддаленіші куточки групи. Та, потерпаючи від цих невтішних думок, Кобище не знав ще одного, що на під'їзді до будинку на тротуарі голосував чоловік, який тяг важку валізу, і що водій їхньої машини не звернув на нього жодної уваги. Майор, який сидів усередині з хлопцями зі спецназу, не міг цього знати, як і того, ким був отой голосувальник. Інакше взагалі б, хоч волосся рви на голові. Спецназ від'їхав, а натомість з'явилося ще одне авто з мигавкою. З пасажирського місця вибрався молодий чоловік, надзвичайно худий, високий, з загостреними рисами обличчя, в окулярах, у тонкій металевій оправі. Його манера ходити, далеко розставляючи циркулі, з одного боку здавалася незграбною, з іншого випромінювала надзвичайну енергійність. Пробігаючи повз лавку, він побачив майора і зупинився. «Здрав'я желаю!» Він подав руку. «Що тут?» «Працюємо на об'єкті», – сухо промовив майор. «Я загалом у курсі справ. Маю пряму вказівку від...» «Знаю», – перебив Кобище. «Все знаю. Прошу дуже. Квартира на третьому поверсі. Побачите. Там наші експерти працюють». «А ви?» «Я зараз підійду. Ви підійматеся, будь ласка». Ніяково знизавши плечима, новоприбулий у цивільному пірнув у під'їзд. Карповича практично ніхто не мав за свого. Закінчивши факультет кібернетики у Києві, в закладі, який не мав військової кафедри, призваний до армії, він потрапив у внутрішні війська в званні рядового, де на відповідній стадії армійські чиновники зуміли розгледіти його таланти, і рядовий Карпович, замість того, щоб у своєму не наймолодшому віці опанувати по повній програмі ази дідівщини, опинився у штабі військової частини, підпорядкованої МВС. А згодом управління внутрішніх справ у особі генерала Панасюка, який добре знався з командиром частини, отримало цього комп'ютерного генія неофіційно, у тимчасове користування. У такій організації, як управління внутрішніх справ, завжди існують комп'ютерні проблеми.
і Карпович вирішував їх миттєво. Там, у рідній частині, його підвищили відразу до сержанта, хоча, власне, він цим взагалі не переймався. За кілька місяців розробив програми для складання всілякої звітності, модернізував комп'ютерну мережу управління. Він міг працювати день і ніч, не відмовляючи нікому. Начальники відділів у майорських погонах зверталися до нього на «ви» і віталися за руку. Проте своїм не вважали. Майор знав, що Карпович на прізвисько «Птеродактиль» – ас у своїй справі. Але для чого він потрібен тут? У квартирі кипіла робота. Кожен займався своїм. «Відбитки зняли», – відрепортував дактилоскопіст. «Можемо їхати». Карповичі з Приходьком колупалися в розетці. Пластмасовий її корпус уже лежав у поліетиленовому пакеті, а вони витягали ще й всередину. «Вас не токне?» – запитав майор. «Вже зробили», – відповів експерт, розглядаючи під лупою від'єднане нутро. «Так, я цілком згоден. Забираємо». «Що знайшли?» «Ну, кажіть, Анатолію», – підштовхнув Приходько птеродактиля. «Ваша знахідка». «Це, звичайно, попереднє міркування», – швидко по-діловому почав програміст. «Але схоже, що у цьому приміщенні працювали на комп'ютері». «Звідки ви взяли?» – запитав Кобище. «Для підключення комп'ютера до мережі потрібні інші розетки, ніж ті, що стоять у ваших квартирах, бо штепселі в них більші. Усі цивілізовані користувачі купують відповідні перехідники. В принципі, можна під'єднати і так, якщо добряче натиснути. Потім витягнути штепселі з розетки надзвичайно важко. Тут розетку мало не з м'ясом видерто. До того ж, на корпусі, ось Андрій Петрович підтвердить, сліди цього нестандартного штепселя. Внутрішні латунні частини розетки також пошкоджено. Гнізда наче розігнуті. «А що, ніякі інші електроприлади не мають подібних штепселів?» – похмуро запитав Кобище. «Ну, чому мають?» – посміхнувся Карпович. «Я ж кажу, це лише припущення». «Є ще якісь докази?» «Тільки це», – розвів руками Карпович, вказуючи на аркуш паперу з автографом кілера. «Хакер – це людина, яка повинна працювати на комп'ютері». «Ну, цього, мабуть, замало», – Кобище замислився. «Але версію будемо проробляти. Де Величко? Ти ще тут? Іди підключайся до Можейка. Працюйте зі свідками. Основне зараз з'ясувати, хто бачив чоловіка з фоторобота та Наталію Косовську, які виходили з будинку. Хто бачив чоловіка та жінку, які б несли…» Кобище знову повернувся до програміста. «Як це найзручніше було б транспортувати?» «Ну, один чоловік легко може принести цілий комп'ютер, якщо запхати просто по частинах до валізи. Якщо тягати в упаковці, то, звичайно, незручно. Якщо ж він має портативний варіант комп'ютера, ноутбук, то це зовсім невеликий кейс. Взагалі у нас тут виникли деякі ідеї з приводу цього». Карпович озирнувся на Величка. Але тут до помешкання увірвався Сердюк, радісно трусячи над головою якимось картоном. «Ось», – горлав він, – «просто на сусідньому смітнику. Стоїть як кінь, диви». Він простягнув одну картонку Карповичу. На ній було зображено монітор. Увесь картон, змоклий від дощу, він кинув просто на підлогу. Карпович відкинув непотрібні частини упаковки і витяг із купи дві, оглядаючи написи та символи на них. «Де ти це знайшов?» – запитав Кобище. «Я ж кажу, біля сусіднього будинку на смітнику». «Бігом у цей будинок. Бери хлопців. Хто з мешканців викидав найближчими днями упаковку від комп'ютера? Ну?» Сердюк вислизнув із квартири, а Кобище сів і витягнув нову сигарету. «Ми можемо встановити, де купили цей апарат?» – звернувся майор до програміста. «Можливо, упаковка виглядає новою, хоча місцями і зім'ята. Внутрішня поверхня ще пахне. Тоді зробимо так. Завтра ви з Сердюком зранку берете фоторобот, фото Косовської та їдете по торгових точках, фірмах. Ми мусимо встановити, де, коли і хто купив його, якщо, звісно, цей апарат не стоїть зараз у якійсь квартирі сусіднього будинку. Ну, цим зараз займеться Сердюк.
У вас є інші міркування?» «Поки що немає», – відповів Карпович. «Чудово. Тоді завтра займетеся цим. А сьогодні поїдемо додому разом». Стрілка годинника зайшла за північ. Обабіч дороги бігли вогні великого міста. Авто швидко їхало освітленими вулицями. У кишені запищав мобільний. Телефонував дактилоскопіст. «Олексію Івановичу, Павлюк на зв'язку. Що там?» «Ну що, як ми домовлялися? Перше враження. Ті самі відбитки, що й у квартирі Косовської». «Їх двоє?» «Ну», – завагався той. «Двоє, не двоє. Можливо, троє. Взагалі визначити кількість людей, що залишили відбитки, складно. Важко стверджувати, напевно, скільком людям вони належать. Я б сказав мінімум двом, максимум трьом. Але, безперечно, всі ті самі відбитки, що ми зняли у квартирі Косовської. Очевидно, Косовська і ваш кілер». «Наш», – виправив його майор. «Наш кілер». «Нехай так», – погодився дактилоскопіст. «Все. Решта завтра. Повір мені, там не буде нічого іншого». «Ага, як я забув! Відбитки вже не ділять територію. Розкидані по всій квартирі. Так що, совет да любов». «Ось так», – слідчий сховав мобільний і подивився на Карповича. «І що ви могли б сказати з цього приводу, як фахівець?» «Що конкретно вас цікавить?» – обережно уточнив Карпович. «Ну, хоча б, що це все може означати. Навіса йому комп'ютер? Що він з ним робить? Яке відношення можуть мати комп'ютерні справи до низки вбивств і пограбувань?» він згадав наче найголовніше. «Він що, дійсно може бути хакером? Я розумію, що необізнаний у цій галузі». Карпович посміхнувся самим куточком рота. «Кажете, хакер? Ну, хакер повинен принаймні працювати в інтернеті, мати якийсь доступ до комп'ютерних систем, які збираються зламувати. Квартира Наталії Косовської не мала підключення до інтернету, принаймні швидкісного. Ця квартира також. Ось вам відповідь. Перебуваючи у цих двох місцях, він нічого не зламував. Хіба? Що хіба? Робив це через мобільний телефон. Дороге задоволення, а так... Іди до будь-якого інтернет-клубу і там займайся хакерством. Так, до речі, найчастіше й роблять. Безпечніше. Що ж він міг робити з комп'ютером? Ну, міг працювати з інформацією, яка має певну цінність, так би мовити, у закритому інформаційному просторі. Якщо припустити, що у квартирі Косовського він знайшов дискети або компакт-диски, або зняти з іншого комп'ютера Вінчестер, що містить ту чи іншу інформацію, то все може виглядати доволі елементарно. Він знайомиться з цією інформацією і вибирає потрібну або думає, як її використати. Тоді він, по суті, ніякий не хакер. Ну, звичайно, знову посміхнувся Карпович. І що ми можемо вигадати з вашої точки зору? Ну що, замислився той, встановити магазин, де куплено комп'ютер, украй необхідно. Кожна машина має свій ідентифікаційний код. Ми мусимо її ідентифікувати. Ми не можемо зараз знати, про що йдеться, але, безперечно, існує така можливість, що цей, він затнувся, хакер, вийде в інтернет. Тоді шансів зловити його, ідентифікувавши машину, стане більше. Як зловити? Ну, це вже, як то кажуть, не мої проблеми. Майор тільки почухав потилицю. «І все-таки, що може бути на тих дискетах або, як ви кажете, браунінгу? Ну, ви ж спец?» «На Вінчестері, – посміхнувся Карпович, – будь-яка інформація. Тому сформулюйте своє питання таким чином. Яка інформація може мати велику цінність? І шукайте відповідь». Наступного дня мобільний у кишені майора пищав із самісінького ранку, не даючи подумати і дратуючи донестями. Але о 12:20 він запищав так, що Кобище кинув усе і помчав через півміста на вулицю Монастирську. Трохи наляканий молодик сидів у темній службовій кімнаті в компанії Сердюка та Карповича. «Розповідай», – коротко наказав Кобище, гупаючись у звільнене Сердюком крісло. «Тільки я тебе прошу, дорогенький, усе докладно, не забудь нічого». «Ну що?»
Прийшов він 2 тижні тому, сказав, що хоче купити комп'ютер, сам не знав який. Я питав, для чого йому, він не сказав нічого путного, мовляв, хоче навчитися працювати на ньому. Він взагалі у цьому був не меншого поняття. Узяв 3-й Pentium, мені 20-ку дав за консультацію. Я ось тут йому елементарні речі пояснював, як увімкнути, як вимкнути. А, книжку в мене купив, посібник з Windows. Ну, ось наче й все. «Ти ж кажеш, ще приходив», – нагадав Сердюк. «Так, приходив. За 4 дні. Навчився деяких елементарних речей, виникли нові запитання, ну, словом, як і мало бути. А потім дзвонив, питався по телефону, як деякі програми запускати». «Хто звідки? Не казав?» Кобища засипав його запитаннями, які билися наче об глуху стіну. «А, – раптом згадав хлопець, – цікавила його одна програмка. Відновлює стерту інформацію. Навіть серед ночі подзвонив мені». «Але найбільше, – Олег каже, – його цікавили саме дискети», – отрутився Карпович. «Отже, дискети, – пробурмотів Кобища. Так, судячи з усього, він шукав на них якусь знищену раніше інформацію». «Ти все в нього з'ясував?» – запитав майор Карповича. «Ніби все», – відповів той. «А коли що, то є телефон». «Дійсно, є телефон», – погодився Кобище. «Не виключено, він тут більше не з'явиться. Скоріш за все так і буде». «А якщо з'явиться», – він глянув молодикові в очі, – «як вас звати? Олег?» «Від сьогодні у вашому магазині працюватиме 2 наших людей. Гадаю, ви розумієте, для чого. Один із них буде охоронцем на дверях, замість того, що стоїть у вас зараз. Другий також, придумаємо щось. А ваше завдання – поводитися цілком природно і не викликати підозри своїм переляканим виглядом, як зараз. Боятися, повірте, немає чого. Просто цього типу ми мусимо зловити. Це зрозуміло?» Тому залишалося тільки кивати головою. «Якщо ж він якимось чином вийде на вас поза роботою, ось номери телефонів. Це мій мобільний, це робочий, ви зрозуміли. Не бійтеся, ще раз кажу, брати його біля вас ми не будемо, лише слідкуватимемо. Ось так. Гадаю, ви розумієте, що від чіткості та правильності ваших вчинків залежить і ваше майбутнє. А заразом пригадайте ще, про що говорили, можливо, щось привернуло увагу. Будь-яка дрібниця може виявитися корисною». Кобище підвівся, щоб іти, а Олег смикнувся, був за ним, ніби щось пригадав. «Що, ну?» – запитально глянув на нього майор. «Згадав щось?» «Та так», – ніяково знизав плечима той. «Дурня. Він ще пожартував, що хакером хоче стати, коли я запитав, навіщо йому комп'ютер». «Хакером, кажеш?» Кобище запхав руки у кишені і багатозначно подивився на колег. «Ти, Олешку, ще позгадуй, серйозно. Це тобі здається, що дурня, а насправді?» «Ну, що?» – відразу ж накинувся майор на Карповича, щойно вони сіли в авто. «Людина, яка починає зазів». «Хакер», – зневажливо пробурмотів Кобище. «Точно? Поза всякими сумнівами. І що це означає?» «Схоже на те, що він заволодів цінною інформацією, якою не знає, як скористатися, і намагається вирішити проблему самотужки, щоб не ділитися прибутками». «Принаймні, такий висновок напрошується», – погодився майор. «Чорти б забрали». Він вислизнув. «У самісіньких руках був, уже вдруге. Тепер, якщо не станеться ще чогось, борю». Сердюк, який їхав на передньому сидінні, обернувся до шефа. «У нас збільшилася слідча група. Шеф зранку роздобрився. Схоже, справа наша збирається посісти місце хіта сезону. Ти відсьогодні займатимешся квартирами». Він поміняв житло. «Шукай, де хочеш. Усі агентства, усі об'яви на стовпах, словом, усі варіанти». «А якщо він купив квартиру?» «Ну, купив. Купити проблематичніше. Можливо, доведеться розробляти і таку версію. Принаймні, досі виключно не мав. Отже, шукатимемо там». Сердюк засвистів і взявся за голову. «Слухай, що кажу. У твоїй групі буде 4, крім тебе. Шукаєш господарів і фоторобота підніс. Так і з кожним. Гадаю, зайве тобі нагадувати, якщо вийдеш на них,
без мене та спецназу. Ні ногою, знаєш, із ким маємо справу». Майор знову обернувся до Карповича. Той, здавалося, витав невідомо де, але це лише здавалося. «Може, ще про щось цікаве говорили з тим молодиком? Як його? Маліцький згадав?» «Ну, дещо корисне є. Нам пощастило. Олег Маліцький...» «І як же цікаво звуть цей шановний апарат? Армагеддон 000111DX». «Весело», – підсумував майор, – «у найкращих сучасних традиціях. Армагеддон, значить. А про господаря свого він там, виходить, нічого не розповість, так?» «Прямим текстом, можливо, і не розповість», – погодився Карпович. «Але засоби, щоб витягти цього піонера з хащів віртуального світу сюди, до нас, повірте, існують». «Ну, гадаю, зловити там новачка для такого монстра, як ви, не становитиме проблеми», – гідко посміхнувся Кобище. «Я чув, по своїй часті ви також вважаєте його дилетантом, а проте…» Він не договорив. «Можливо, тому, що вважав неетичним, щоб сержант, навіть той, що давно забув, у якому він званні, так розмовляв з майором». Розділ 19. Хакер. Продовження. Прокинувшися зранку невиспаним та знервованим, Борис завісив великим простирадлом куток біля свого ліжка, між шафою та стіною. Дід витягнув з хати обіцяні ще вчора маленький столик, більше схожий на тумбочку, та допотопну настільну лампу. Поруч із нею на столику вміщалися тільки монітор з клавіатурою. Місця для мишки практично вже не залишалось. Ящик взагалі довелося поставити просто на підлогу. Зваривши кави, він втратив відчуття часу, неначе провалився у прірву, де всі зусилля виявляються марними. За день він ще раз перечитав уздовж і впоперек інформацію двох останніх дискет і дійшов того ж висновку, що й раніше. Ніякого ключа, ніякого прихованого змісту знайти не вдалося. Його просто не було. Іноді він чув, як Наталя проходила по кімнаті, відчиняла та зачиняла двері, щось кудись ставила. Поступово світло двох маленьких віконець флігеля перестало потрапляти за ширму, від чого промені старої лампи стали рідкішими. День минав. Легкий стукіт по шафі, що відгороджувала їхні ліжка одне від одного, пролунав тоді, коли він сидів, відкинувши голову та кліпав очима. «Заходь», – мляво промовив він. Обережно відслонивши саморобну ширму, вона увійшла і присіла на краєчок ліжка. «Ви образилися на мене?» Наталка дивилася на нього зблизька, адже ця імпровізована кімнатка за простирадлом виявилася просто крихітною. «Пробачте, я була неправа і зробила вам дуже неприємно. Я не хотіла». «Забуто», – сказав Борис. «Я взагалі не вмію довго ображатися, особливо, як виявилося на тебе. Так що не переймайся, будемо вважати, що в нас знову мир і злагода». «А ви?» – після хвилинної паузи почала вона, несміливо зиркаючи на нього. «А ви що, не будете просити в мене пробачення?» «Я?» – щиро здивувався він. «За що?» «Ви сказали, що займатися зі мною чимось таким – це ідіотська думка». Це не був театр. На її личку читалася справжня образа. Він розгубився. «Отакої», – промовив Борис. «Це називається «і у віз не сяду, і пішки не піду». «Це називається «треба думати, що кажете».
– у тон йому зауважила дівчина. «Гаразд», – сказав Борис. «Ти права, вибач мені. І за це». «То ви дійсно не вважаєте, що...» – вона почервоніла. «Що таке щось по відношенню до мене – це ідіотська думка». Тепер він мимоволі посміхнувся. «Ну, правду кажу, взагалі, я гадаю, маленький скромний поцілунок був би доказом цього і остаточним розв'язанням конфлікту». Борис підвівся зі стільця, нагнувся і легко притулився губами до її щоки. Це був приємний дотик, вона навіть не поворухнулася. «От і все», – констатував він, – «хоча ти мене образила також, тому справедливо було б». Він замовк на півслові і застиг біля столу. Наталя зробила якийсь рух, наче їй було незручно сидіти. Потім швидко підвелася і підійшла до нього, взяла за лікоть. Борис відчув її губи, теплі та приємні, і більше нічого не розкуштував. Вона сіла на ліжко, а він на своє місце за столом. «Я щось приготувала. Тягни сюди». «А ви що, з цього барлогу взагалі не виходитимете?» «Побачу по твоїй поведінці», – пожартував Борис. Вона принесла тарілку і простягла йому. «А я чула, що на комп'ютері можна гратися у всякі цікаві ігри. Ви вмієте?» «Мені тільки цього бракувало». Раптом він подивився на неї і запитав. «А ти хочеш? На, спробуй. Я маю дискету з однією грою». Він поміняв дискети у дисководі і увійшов до програми. На екрані з'явилися симпатичні вертольотики, на яких літали якісь гноми. Наталя сіла на його стілець і з цікавістю слідкувала за подіями на моніторі. Не дуже впевнено Борис почав набирати на клавіатурі якесь слово. На екрані з'являлися латинські літери. «Ашес», – прочитала Наталя. «Що це означає?» «Нічого, просто пасворд, пароль свого роду, щоб запрацювала оця програма. Дивись». За вертольотиком на екрані полював страхітливий змій, який дихав полум'ям. Та варто було сісти на землю, як із печери вилазила істота, схожа на динозавра, і також виявляла неабияку агресію. За кілька секунд після початку гри хтось із них обов'язково з'їдав Наталку. Кілька разів вона намагалася впоратися, але завжди безрезультатно. На її личку з'явилося завзяття. «Важко», – поскаржилася вона. «Дуже важко перший раз так грати. А можна зробити, щоб не було хоча б когось із них? Проти двох я не впораюся?» «Зараз спробуємо». Борис нахилився поруч із нею і, старанно добираючи літери, знову щось набрав. «Як-як?» «Песвенсаріс? Що вони таке вигадують? Дурниці якісь. Язика можна зламати». На екрані знову з'явився той самий вертоліт. Борис сів на ліжко і продовжив трапезу. Тепер у неї виходило значно краще. Самому динозавру впоратися виявилося складно. «Песвенсаріс», – повторив подумки Борис, – дивуючись собі, що такий дивний набір літер було обрано як пароль для початку гри. Слово наче і звучало, викликаючи якісь асоціації, і разом з тим являло собою повну нісенітницю, наче інформація, що знаходилася на тих клятих дискетах. І раптом його пропекло думкою, а що, як інформація з дискет також була свого роду пасвордом для чогось, для якоїсь божевільної гри? Інакше для чого ховати результати матчів, усім відомі і давно вже забуті? Для чого, вдершись до квартири з ножем у руках, допитувати дівчину? Щоб прочитати уривок із твору класика? Що, як вона сама, оця банальна і, відверто кажучи, нецікава інформація, є ключем до чогось надзвичайно важливого? Якщо пасворд Ашес...
«Що сталося?» – запитала Наталя. «Нічого, просто з'явилися деякі міркування. Несподівано. І значною мірою завдяки тобі. Завтра я перевірю, чого вони варті». Розділ 20. Пастка. За чорним пластиковим столиком поблизу колони, що підпирала стелю посеред магазину, сидів суворого вигляду огрядний широкоплечий чоловік у розстібнутому піджаку. Закинувши ногу на ногу, він оглядав магазин, час від часу походжаючи від одного прилавка до другого, потім сідався на звичне місце. Якщо ж до нього хтось звертався з якимось запитанням, він уважно вислуховував, незмінно посміхався і підкреслено ввічливо промовляв: «Гадаю, ми зможемо допомогти вам. Олегу Сергійовичу. Ось Олег Сергійович займеться». Підходив Олег Маліцький, надзвичайно зосереджений і блідий, як полотно. Він вів клієнта до відповідного відділу і, плутаючись там, де завжди бував на коні, якось таки вирішував питання. Думки хлопця у цей час були вкрай невтішними. Вийшовши з тролейбуса, Борис мимоволі підтягнув догори блискавку куртки. Знову дув якийсь холодний вітер, небо вкрилося хмарами. Його турбувала зараз лише одна проблема – що скаже Олег? Чи просуне його вчорашнє відкриття до розв'язання проблеми? Безперечно, якось частково цього хлопця доведеться ввести у курс справ. Так, щоб він не запідозрив нічого такого, чого не повинен знати. Лише частково. Опустити замочок блискавки, щоб покращити доступ до зброї, йому на думку не спадало. Наталка згадалася несподівано, коли до сходів перед дев'ятиповерхівкою залишалося зовсім небагато. «Тільки будьте обережні, добре?» Це звучало зараз ніби наяву. «Обіцяєте?» Вимовляючи це, вона подивилася йому в очі. А ноги, що слухалися сьогодні не надто добре, несли господаря до широких скляних дверей на розі вулиці Монастирської. Борис так і не поставив черевика на першу сходинку перед дев'ятиповерхівкою. Йому здалося, що це було б нечесно по відношенню до Наталки. Вона просила його бути обережним. Він звернув, пройшов поруч зі сходами, зиркнув на ті самі двері за якихось 30 кроків і знову пірнув під дерева. Звідки хтось міг би дізнатися про Олега? Але хто? У цьому велетенському місті, де кожен був маленькою соломинкою у великій скирті, просто йому раптом схотілося виконати її прохання. Не зробити цього було б чорною невдячністю за турботу. Минувши кілька кварталів, Борис підійшов до автомата на розі будинку і набрав номер. Цей телефонний дзвінок нічим не відрізнявся від решти, але саме він різонув по його натягнутих, як струни, нервах, коли, піднявши трубку, новий працівник відразу зосередився і відповів: «Так, секунду». Рух, який зробила трубка в його руці у бік Олега, примусив хлопця спітніти. Під невдоволеним поглядом опера він узяв трубку обома руками і притис до вуха. «Олег?» – почулося звідти. «Олего, це Борис». Він наче проковтнув язика, а потім злякано запитав: «Який?» «Ну, хакер, пам'ятаєш?» «Так». А наглядач, що сидів поруч, уже вирячився на нього. «Олегу, в мене виникли деякі проблеми». Після якоїсь вичікувальної паузи вже дещо іншим тоном запитав Борис. «Я міг би підійти зараз?» «Ні», – його голос здригнувся. Попри все бажання, Маліцький не зміг би пояснити, що саме примусило його відповісти саме так. Напевно, ця відповідь склалася десь на рівні підсвідомості. На тому кінці знову настала напружена пауза. Тон співрозмовника змінився ще більше. «Чому?» – запитав він. «Це небезпечно?» «Так», – у голосі Олега нарешті відчулися твердіші нотки. «Ну, дякую», – промовив Борис. «Тоді скажи», – тон його знову став таким, як раніше. «Чи може пасворд для запуску якоїсь програми складатися з цілого тексту, великого, який ледве вміщається на дискеті?» «Чому б ні?» – здавалося, Олег навіть зрадів несподіваному запитанню. «Все залежить від бажання того, хто його складає. Можна скласти і такий, що на Вінчестер не вміститься».
«Невже на мене чекають?» – тихо запитав Борис. «Так». «Ну що ж, не знаю, що тобі про мене наплели, але я не той, кого варто боятися. Дякую ще раз, щасти тобі». Трубку повісили. Тремтячими руками подав її своєму помічникові і Олег. «Хто це?» – підозріливо запитав той, зеркаючи йому в очі. «Я не зрозумів», – раптом зірвався хлопець. «Я що, злочинець? Чому мене пасуть? Я вже третю ніч спати не можу». Опер швидко підвівся і потяг його до підсобки. На них уже почали озиратися. «Що за істерика? Я запитав лише, хто дзвонив». «Не знаю я, хто дзвонив». «Як не знаєш?» – не зрозумів той. «Не знаєш, і з ким розмовляв?» «Не знаю», – кричав хлопець. «Якийсь Борис. Я що, пам'ятаю? За день по 10 комп'ютерів продаю. Половині покупців надаю приватні послуги. Потім вони дістають мене і тут, і вдома. Щодня хтось телефонує. 90% з них я навіть не впізнаю на вулиці. Чого хочете ви від мене?» «Припини істерику», – ще раз спокійно промовив опер. «Я не заарештований?» – часто дихаючи, запитав Олег. Обличчя його вкрилося червоними плямами, і зараз ніхто б не впізнав у ньому того випрасуваного зарозумілого молодика з салону, доступного не для всіх. «Ні, звичайно», – здивувався співрозмовник. «І підписки про невиїзд із мене також не брали». «Наскільки я обізнаний, ні», – погодився той. «Тоді завтра тут і духу мого не буде», – заявив Олег. «Ловіть самі своїх бандитів. У мене скоро інфаркт буде. Життя одне». Борис сидів за столиком літнього кафе. Кава була погана, але він тягнув уже третю чашку, поглядаючи на далекі сходи магазину. Їсти не хотілося, хоча він і не обідав. Просто відчувалася звична в таких випадках кволість. Люди постійно швендяли перед очима, заходили та виходили з магазину. Хлопець зі статурою його знайомого вийшов з магазину, спустився сходами і рушив до тролейбусної зупинки. Це був Олег. Він рухався швидко і не озирався. За Олегом ніхто не йшов. Із магазину майже одночасно з ним вийшло ще кілька людей, але вони попрямували зовсім у інший бік. Борис був далекий від упевненості, що чинить правильно, але підвівся і пішов своїм боком вулиці. На маршрутку Олег не встиг. Відразу ж над'їхала нова, але, очевидно, вона йому не підходила. Проминувши зупинку, Борис відчинив дверцята приватного таксі, які завжди чергували там у надії на заробіток. «Їдемо?» – запитав він водія. «Куди?» – відповів той запитанням на запитання. «Прямо. Але почекаємо на одну пані. Зараз вона надійде». Водій ще взявся був за ключа, знову відкинувся на спинку. А Борис повернувся обличчям до зупинки, вишукуючи очима свою пані. Біля Олега з'явилося кілька людей. Двоє зовсім зелених пацанів, кілька жінок старшого віку, одна молодша з дитиною. Нікого підозрілого, наче навмисне. Над'їхав тролейбус. «Ну гаразд», – сказав Борис, – «Бог із нею, з пані, поїхали». Коли на наступній зупинці недавній знайомий увійшов до тролейбуса, Олег так здригнувся, що Борисові стало не по собі. «Дякую тобі ще раз», – сказав Борис, сідаючи поруч, «і вибач, що мусив потурбувати тебе знову». Той мовчав. «Ну то що?» – не зрозумів Борис. «А нічого. Тільки поткнися в інтернет з твоїми навичками, він тебе вмить вирахує». «Схоже, мені доведеться туди, як ти кажеш, поткнутися. Твоя справа». «І що? Я там схожий на цьому фотороботі?» «Ну так, віддалено», – знизав плечима Олег. «Словом, здогадатися можна». «Слухай». «Ні», –
Тепер послухай ти. Відчепися від мене. Грайтеся у своїх козаків-розбійників без мене». Олег смикнувся виходити. «Я розумію тебе», – сказав Борис. «Ну, так уже не пощастило тобі, що саме на тебе я натрапив. Що тепер вдієш? Повір, у мене вибору нема. Поможи мені. Я отримав дискети, 8 штук, за які серйозні люди деруть одне одному горлянки. А там фігня. Така фігня, що уявити важко. Чому тоді вони такі цінні? І мені спало на думку, це коли я у твою гру грався, що інформація, яка на них, може бути свого роду пасвордом для чогось такого. Ну, розумієш?» Олег тільки знизав плечима. «Повір, я не той, хто може заподіяти щось лихе, принаймні тобі. Прошу тебе, ніхто нічого не знатиме. Я заплачу тобі за допомогу, маю чим. Що ти хочеш? Останню консультацію на комп'ютері. Де я тобі комп'ютера візьму? До тебе не поїду, навіть не думай. А я б тебе і не запрошував, сам розумієш. Я чув, є такі місця, де можна скористатися комп'ютером, інтернет-кафе. Давай зайдемо». Несподівано Олег сказав: «Добре, ще 2 зупинки. А якщо…» «За тобою ніхто не слідкував», – перебив його Борис. «Я дивився». «А раптом що, скажеш, буцімто я тебе примусив. У мене навіть пістолет у кишені». Олег знову здригнувся і частіше задихав. Вони вийшли біля корпусів університету. Маліцький досі мав допуск для користування його бібліотекою з великим комп'ютерним залом. Вони сіли осторонь від нечисленних відвідувачів, і Борис вийняв із кишені дискету. Ауді кольору металік припаркувалося навпроти корпусу. Його водій пильно подивився у спини 2 чоловікам, що збиралися туди війти. Цікавив його, вочевидь, молодший, адже це за ним він їхав від самого салону оргтехніки. Його садовив у тролейбус і зустрічав на зупинці. Саме з цим технарем із салону був пов'язаний об'єкт. «Не дай Бог згубити, потім знайди там». Клацнувши дверцятами, він наздогнав їх, коли ті зачиняли за собою двері до комп'ютерного залу. Черговий, що перевіряв документи, запитально глянув і на нього. «Пробачте, тут моя дівчина мала бути. Я спізнився майже на годину, і вона точно тут сидить. Я туди назад». Він пішов уздовж рядів, але іншим проходом. Ті двоє були зайняті розмовою, на нього вони не звертали уваги. Перепросивши ще раз чергового, він майже вискочив із дверей корпусу і одразу ж вишпортав мобільний. «Ало, друзь, це я, знайшов. Він, стопудово, з технарем своїм сидять в університетському інтернет-кафе. Що? У тролейбусі до нього приклеївся. Приїдь сам подивися. Та в курсі, давай, жду». А на тому кінці трубку буквально кинули на апарат. Той, хто говорив, дійсно мав якусь портретну схожість із відомим магістром клубу «Що, де, коли». Принаймні, ніс та вуса виглядали переконливо. Щоправда, цей був кремезніший. Він підвівся і гукнув унизу: «Кача, бігом давай! Кажись, облом його вичислив». Витягнути тетешник із-за тумби та перевірити про всяк випадок обойму було секундною справою. Кілька пар ніг прогуркотіли сходами, і одразу внизу завівся мотор. «Хай йому грець! Он як воно буває! Удача, вона завжди десь поруч. Хоч би облом не помилився. Усе, що станеться далі, його практично не хвилювало і було справою техніки». Про 2 людей Монгола, які загинули у квартирі біля скверу Гагаріна, і про те, що, очевидно, цей хлопець не промах, він не думав. Себе він не мав звички рівняти ні з ким. Напевно, тому досі ходив живий і на волі. І він мав рацію, адже прізвисько отримав не лише за ніс та вуса, а й за олій у голові. А двоє, навколо котрих розкотилася така карусель, наче навмисне нікуди не поспішали. Борис дістав дискету і поклав її перед Олегом. «Це одна з тих. Ніякої інформації на комп'ютері не залишати», – попередив він. «Добре?» Уся робота зайняла 5 хвилин. Він облишив клавіатуру і випростився. «Ну що?» «Нічого», – відповів Олег. «Я продивився. Чому ж тоді їхня цінність?» Олег знизав плечима. «Не знаю. Можливо, всі вкупі вони мають якийсь сенс». «Може, і мають», – погодився Борис. «Типу, на городі бузина, а в Києві дядько».
Ну, гаразд. А що з пасвордом? У мене є підстави думати, що цю інформацію потрібно кудись для чогось ввести. Не виключено. Олег наче не був упевнений. Можна вигадати і такий дивний пасворд. Але навіщо? Достатньо 20 знаків або символів, і вже його підібрати практично неможливо, навіть за допомогою комп'ютерних програм. І все-таки, теоретично таке можливо? Можливо. Тоді як знайти місце його застосування? Ну, це вже я не знаю. Олег лише похитав головою, і в його погляді промайнула щирість. Я лише гарантую, що на дискеті не залишилося нічого незнайденого. Наприклад, може просто десь валятися ще одна дискета. Вставляєш її у будь-який комп'ютер, запускається програма і запитує в тебе пасворд. Не знаєш? Бувай здоров. Навіть так, здивувався Борис. Ну, а якщо все-таки інтернет? Чому ні? Це ж, по суті, та сама комп'ютерна система, просто надзвичайно потужна. Опинившись у своїй стихії, Олег майже повністю опанував себе. А як на твій розсуд? Де краще залишити якусь таємну інформацію? У комп'ютері зачиненому, образно кажучи, у підвалі чи в інтернеті? Як і з якої точки зору? – невесело посміхнувся Олег. Наприклад? Ну, наприклад, інформація прихована в якомусь автономному комп'ютері, підлягає знищенню, тобто її можна у прямому значенні слова розкорочити молотком. Буде пожежа, згорить комп'ютер, пасворд твій складний, стане нікому не потрібним. А інтернет не згорить, його не вкрадуть і молотком не розіб'ють. Надзвичайно надійне місце. Ось такий, припустимо, сенс. А якщо навпаки, поцікавився Борис, можна й навпаки. До інформації, захованої в інтернеті, можна, в принципі, дістатись, якщо гарно постаратися. Будь-хто може отримати доступ. А до автономного комп'ютера? Не знаєш, де той підвал, не знайдеш у житті, яким би крутим хакером не був. От і думай тепер сам, як воно надійніше. А як же до неї дістатися в інтернеті? Не зрозумів Борис, якщо вона захищена, інформація та. Пасворд? Ось він. Він постукав себе по кишені. Все залежить від навичок того, хто шукає. Тобто хакеру таке по зубах. Ну, можна і так сказати, погодився Олег. У голові навкладається, зітхнув Борис. Ну, як можна? Ну, ти, наприклад, можеш увійти у цю гру, не знаючи пасворда. Борис витяг із кишені знайому дискету з вертольотиками. Ну, це взагалі фігня, скривився Олег. Таку парашу можна зламувати направо, наліво і навіть задом наперед. Скільки душа забажає, от глянь. Захопившись, обидва на якийсь час забули про свої болючі проблеми. Олег весь час говорив, бігав пальцями по клавішах та жестикулював, не думаючи зараз, що саме той, хто сидить поруч, і є його головним болем. Борис же, мовчазний та зосереджений. «Ну, харе, іду сфотографую його. Народу багато? До хріна. Беремо на виході або далі, залежно від того, куди піде. Легенько штовхнемо і в машину. Як піду у сквер, я сам. А ви не хлопайте рилами. Глядіть, проколи тут не проходять, тільки живого. За мертвого у вас потім самих. Обломе, ти прикриєш, коли що. Железна». Він вибрався з машини і попрямував до дверей корпусу. З такою фізіономією інтелектуала гріх було не ходити по інтернет-клубах. До того ж, чергового, про якого вів мову облом, на дверях взагалі не виявилося. «Надто все складно», – промовив Борис, – «і надто сумнівно для реалізації». Його співрозмовник промовчав.
Ну, якісь же існують загальновідомі принципи пошуку чогось потрібного серед цього хаосу? Чому хаосу? – здивувався Олег. Інтернет – надзвичайно впорядкована система. Існують пошукові сервери, які систематизують інформацію. Як це? Повільніше, бо нічого не розумію. Ну, як ти потрапиш до інтернету? Потрібно заплатити гроші провайдеру, тобто посереднику. Так називається особа або фірма, яка на законних підставах під'єднує бажаючих до інтернету. За це бере гроші. Ось ти заплатив, тебе пустили в інтернет. Ти працюєш там через комп'ютерну систему свого провайдера. Ця комп'ютерна система обладнана пошуковими серверами, тобто програмами, за допомогою яких у цій безводні можна знайти те, що тебе цікавить. Треба лише знати, що. А коли я не знаю, що? Ну, припущення якісь мусиш мати, хоча б приблизно. Тоді є шанс знайти. Давай я тобі на конкретному прикладі покажу, як працює ця система. Давай. Олег набрав комбінацію клавіш і увійшов до інтернету. Ось зараз увімкнеться пошуковий сервер. Припустимо, нас цікавить, ну, за статистикою, взагалі найпопулярніша тема, до якої звертається найбільший процент користувачів інтернету – це секс. «Ну, секс мене зараз навряд чи цікавить», – невесело пожартував Борис. «Немає значення, це лише приклад». «Ну ось, дивись, ось наш сервер висвітив, образно кажучи, простір, у якому ти працюватимеш. Оце все», – він проганяв на екрані інформацію, – «те, що стосується цієї теми. Принцип той самий, що у твоєму комп'ютері. Це каталог, те саме дерево. Тема ця в інтернеті безмежна. Щоб проглянути всі файли на цю тематику, життя не вистачить. Тому потрібно мати якийсь більш конкретний приціл. Наприклад, тебе цікавлять наукові літературні видання стосовно сексу. Ось, дивись». На екрані картинка продовжувала змінюватись. «Дивись», – провадив Борис, – «цей перелік уже набагато менший. Тут легше щось шукати. А з усієї літературної сторінки тебе може цікавити лише… Ну, припустимо, видання останнього десятиріччя ХХ століття. Він набрав це на клавіатурі. Ось дивись, каталог став ще меншим. А далі можеш замовити, припустимо, лише праці, написані жінками. Стане ще менше. Ось принцип пошуку в інтернеті. Щось, якусь мету ти мусиш собі уявляти, або якесь базове слово. Зрозуміло, пробурмотів Борис. «Тільки це вкрай небезпечно», – Олег знову спохмурнів. «Чому?» «Він тебе вирахує», – запевнив Олег. «Можливо, навіть дуже швидко». «Хто він?» «Є у них спец, я ж тобі казав». «Яким чином?» – не зрозумів Борис. «Ну, ти замало знаєш», – сказав Олег, – «щоб я міг тобі це пояснити. Загалом в інтернеті залишаються, образно кажучи, твої сліди, тобто сліди твоєї машини». «Які?» «Ну, ім'я». IP, адреса, логін. До речі, інформація, з якою ти працював, також. Усе це можна прослідкувати і вийти на твого провайдера, а через провайдера і на тебе. Що означає на мене? Хіба провайдер знатиме мою адресу? Ну, адресу не адресу, а телефонну точку, через яку ти під'єднувався, можна знати. В інтернеті, влізши туди законним шляхом, не можна працювати повністю анонімно, лише до певної міри. Зрозумій, існує багато шляхів, як заплутати свої сліди в інтернеті. Але, в свою чергу, є й багато методів, як їх розплутати. Все залежить, грубо кажучи, від сили тих, хто бере участь у такому двобої. Сам розумієш, проти такого звіра, як той їхній, у тебе шансів ніяких. А в тебе? У мене також небагато, тим більше я таким не займатимуся. Краще зразу мене. «Не верзи, дурниць», – перебив Борис. «Я лише спитав. Я просто хочу поради. А крутого хакера, який схотів би ризикнути за гроші, ти міг би знайти?» «Якого біса хакера? Не знаю я ніяких хакерів. Прошу тебе», – несподівано почав благати Олег, – «облиш мене, дай мені спокій. Він і так допитувався, хто це дзвонив. Ти ж бачиш, я не виказав тебе». «Я ж обіцяв», – сказав Борис, – «не бійся, нікого тут немає». Але він і сам не був упевнений у цьому. Саме зараз, після кількох останніх фраз, він особливо гостро відчув той зашмур, який затягався на його шиї дедалі тугіше. Черговий знизу під'єднався до його телефону несподівано.
Хтось хотів щось повідомити по справі Ромазана. «Ало?» – запитав із трубки трохи зляканий голос. «Слухаю вас, майор Кобища». Черговий університетського інтернет-кафе доволі плутано пояснював, хто він і чому телефонує. Зараз у них знаходиться чоловік, схожий на фоторобот, що його ще вчора приніс працівник міліції. «Давно сидить?» – запитав Кобища. «Та не дуже». Кинувши трубку, він викликав по мобільному Можейка, який звернув з півдороги і погнав до корпусів студмістечка, видзвонюючи Сердюка. Загін спецназу піднімався по тривозі. «Ну що ж», – сказав Борис, подаючи йому руку, – «пробач ще раз, що примусив тебе хвилюватися. Дякую за допомогу». Поклавши гроші на стіл, він посунув їх до Маліцького, який, стріляючи очима навколо, не знав, брати їх чи ні. Гроші так і залишилися лежати на столі. Усе робилося швидко та оперативно. Машини загальмували за рогом сусіднього будинку, де їх зустрів Можейко, що перебував на місці з Сердюком уже кілька хвилин і встиг зорієнтуватися. Розшукуваний не виходив із корпусу. А самі вони, пам'ятаючи настанову шефа, не пхалися поперед батька. Брати його належало на виході. Цей неврівноважений клієнт, що постійно тримав палець на спусковому гачку, у залі, де повно людей, міг наробити казна чого. Тому Сердюк тихенько стояв біля входу, а Кобища давав останні настанови спецназівцям у Рафі. Нарешті мікроавтобус неквапно рушив до місця паркування, займаючи крайнє місце та стаючи навскіз до нечисленних машин, щоб мати змогу в разі необхідності перегородити шлях будь-який з них. Практично в ці самі секунди до Сердюка, що нервово походжав перед сходами, поглядаючи на годинник, підійшов Величко, простягаючи йому руку. В них зав'язалася розмова, звичайна для двох людей, у яких начебто щось зривається. Сердюк жестикулював, дивлячись одночасно на двері корпусу, до яких Величко стояв спиною. Той дістав сигарету і мовчки її припалював. Можейко присів на крайню лавку поруч із якоюсь студентською парою, що вийшла з приміщення кафе, провітритися. Ще троє оперативників у цей час мали бути з іншого боку університетського корпусу, хоча двері його поруч із входом до інтернет-кафе одразу підвівся з лавки і Віктор попрямував за ними. Двоє оперативників, що курили поруч, на стоянці, не помічали навколо ніякого підозрілого руху. Звичайна операція. Звичайна, якщо не враховувати, що їй передувало кілька аналогічних, які всі без винятку скінчилися нічим. Сердюк, і далі щось промовляючи до колеги, відчинив двері. Цей варіант Борис продумав, щойно переступив поріг інтернет-кафе. Колись давно, ще за часів його навчання, тут був читальний зал університетської бібліотеки. У його дальньому кутку було службове приміщення, сполучене з іншим читальним залом. Двері до цього приміщення він побачив і зараз. А от чи збереглися ті другі до бібліотеки? Можливо, якщо вони на замку – півбіди. А от якщо замуровані – що ж, тоді в разі чого доведеться діяти згідно з першим варіантом, давно визначеним, згадка про який колись так налякала Наталю. Варіантом, який віднедавна перестав його цілковито влаштовувати. «Тільки будьте обережні, добре?» – пригадалися йому слова і той її погляд. Струснувши головою і глянувши востаннє на Олега, який принишка за комп'ютером, не вірячи, напевно, у своє довгоочікуване звільнення, він рушив до дверей, намагаючись не зачіпати одягом столів по обидва боки від вузького проходу. Все. Більше нікуди. На дно. Поки все не вляжеться, поки про нього не забудуть. Тільки так. Адже його загибель може стати не лише його кінцем. За дверима щось грюкнуло.
надто голосно, як для звичайного стукоту. Ну ось, і відразу ж двері розчахнулися, вдарились об стіну, а до приміщення кафе влетіло двоє чоловіків, тримаючи перед собою пістолети. Його власні пальці виявилися надиво твердими, коли охоплювали руків'я зброї. Тільки ноги чомусь відчули слабкість, іначе самі посадили його на стілець, що якраз виявився вільним. Він мав у розпорядженні якусь коротку мить, щоб побути просто спостерігачем і оцінити ситуацію. Їхня зброя дивилася просто у зал, на принишклих за комп'ютерами хлопців та дівчат. Крик різкий і вимогливий. «Вихід! Другий вихід! Де?» Пістолет, наставлений у обличчя черговому, зробив справу миттєво. «Там!» І відразу десь на дворі довбануло так, що задвихтіли вікна та вся синтетична обшивка комп'ютерного залу. Галас зчинився миттєво, і Борис одразу втратив їх із поля зору. Студенти скакували, перекидаючи столи, монітори летіли на підлогу. Чотири постріли пролунали наче на одному диханні, але вже не в залі, у підсобці. Борис почав рухатися вже при перших звуках загального підйому, який зчинили вибух та постріли. Купа людей, що досі не відривали очей від моніторів, здійнялася в єдиному пориві – миттєво опинитися за межами кафе. Ламаючи двері та перекидаючи столи, ця хвиля зіткнулася на виході з іншою, плямисто-зелено-чорномасковою, вдаривши резонансом на пластмасово-офісних стінах. А ноги вже несли Бориса у напрямку протилежному цій хвилі. Лише тепер запустився його внутрішній комп'ютер. Відбувалося щось дивне, якийсь біг обставин. Ці люди наче самі від когось рятувалися. До нього, схоже, це не мало ніякого відношення. Але водночас інша блискавка прострумила наскрізь його свідомість, примушуючи розігнутися ноги. Зараз сюди вдаруться інші, і тоді він звідси вже не вийде. Відкинувши стілець, він кинувся у напрямку тих самих дверей, за якими зникли ті двоє. Це була підсвідома реакція, єдиновірна з огляду на обставини. І за секунди, коли тиша набухала панічними криками та грюкотом, він уже влітав до невеличкої підсобки, вириваючи з кобури зброю і збиваючи з ніг якогось напівритомного юнака. Мало не впавши й сам, Борис прорвався до дверей з вибитими пострілом замками і пірнув у темряву. Глушник дивився у морок закутків, намагаючись намацати втікачів, зіткнення з якими давало йому певні шанси на виживання. Зустріч же з тими, хто проривався за його спиною в кафе, чавлячи натовп, таких шансів не залишало. Жодних. Бажання вирватися звідси виявилося настільки всепоглинаючим, що він біг, не замислюючись про напрямок, і мало не заблукав, шукаючи наступні двері, що їх відчинили до нього у той самий спосіб. Хвалити Бога, вони не були нічим заставлені, функціонуючи, просто замкнені на ключ. Борис біг на одному короткому диханні, яке знав точно, ось ось закінчиться, і більше не думав, що ж насправді сталося там. Він не знав, що за кілька секунд до цього опер міського управління внутрішніх справ, його тезка, відчинивши вхідні двері, зустрівся лицем до лиця з тим, чия персона не йшла ні в яке порівняння з його власною. Це був великий друзь, який уже два роки перебував у розшуку за розбійний напад на банківське відділення, під час якого загинуло троє оперативників. Тоді він зумів ушитися, але спільники, яких взяли, всіх без винятку здали його. І Сердюк, і Можейка обидва знали його в обличчя завдяки попереднім заслугам, і тепер так несподівано, і що вже казати недоречно, зустрілися з ним під час проведення зовсім іншої операції. Для самого рецидивіста зустріч ця, звісно, виявилася ще більш недоречною. Друзь таки зорієнтувався швидше за оперативників, котрі, напевно, навіть у мить, коли той вихоплював ТТ, ще не вірили власним очам. Борис не міг знати, що коли оперативники також хопилися за зброю, бандит вчепився у волосся якій студентці, затуляючись нею, а його спільник Кача вже відчиняв двері до кафе, покотивши просто перед собою маленьку ребристу гранату, що завжди лежала в кишені. Тому з невеличкого вестибюля усі рвонули в різнобіч. Обидва бандити у комп'ютерний зал, знаючи, що двері направо зачинені, а оперативники назад, збиваючи дверима колегу, Можейка, який саме брався за ручку.
Наступної секунди всі троє вкотилися сходами вниз, натикаючись один на одного. Ситуація, поза сумнівом, була критична, тому з Рафа миттєво почали скакати міцної статури хлопці в камуфляшках. Тим часом облом із дикою гримасою завів мотор і рвонув з місця, таранячи задки той самий мікроавтобус, який спробував перегородити виїзд. Оперативники ще лежали на сходах, очікуючи вибуху, коли великий друзь уже продерся крізь приміщення кафе, розкидаючи все навколо, і дірявив зі свого ТТ замки, що не відмикалися вже понад 2 роки. Опинившись у темних коридорах зачиненого корпусу, Борис, звуки за спиною якого не спонукали оглядатися, побіг до кінця і праворуч єдиним шляхом, який він ще пам'ятав. Туди, де крізь великі вікна напівпідвального приміщення пробивалося світло. У будинку поруч знаходився бар, і гарно освітлений його вхід роздріджував темряву в глухому кінці коридору, де в закутку біля вікна були складені якісь великі стенди. Десь із паралельного коридору почувся звук розбитого скла, а ще десь, хоч би він не міг зрозуміти, де саме вже гупала безліч ніг. Раптом заблимало світло денних ламп і гримнуло 2 постріли. Ні, не гримнуло, ляснуло так, що можна було оглухнути, зовсім здавалося, поруч. Вирватися за будь-яку ціну, вирватися. Гарячково, тремтячими пальцями, на силу відкривши нижнє вікно у боковому закутку, він таки виліз назовні. А позаду вже хтось гупав сходами, спускаючись у напівпідвал. Воля дихнула йому в обличчя свіжим, ледь вологим повітрям ями, в якій ховалося майже все вікно. Ну, дай Боже, ще вилізти з цієї ями. Вона виявилася не такою вже глибокою, якраз до того рівня, де в людини ховається відчуття смерті. Підскочити, спробувати.